Гутна технологія – це тоді, коли ти виконуєш твір зі скла на гарячу. У тебе немає двох годин для того, щоб зробити скульптуру. Ну, тобто є, але звичайно, воно потребує дуже великої швидкості. Тому що скло не любить довго. Все вже готово. Вся експозиція вже готова. Ти приносиш годину до... Я можу поставити. Став, тільки я не знаю тепер, де тебе поставити. Можна заінвестувати, збудувати піч, можна знайти матеріали, можна знайти клієнтів на продаж скла. Не можна знайти майстрів. Майстра треба виховати. Ті майстри, які працювали на кераміко-скульптурній фабриці, сьогодні мають по 50, 60, 70 років. У нас немає школи професійної, як, скажімо, мають чехи. Вони мають декілька професійно-технічних шкіл, де буквально готують гутників, майстрів-гутників. В нас цього немає. В нас вміння передавалися від старших майстрів до молодших. Передавалися якраз на тих підприємствах, які функціонували. Сьогодні не функціонує жодне. Мене часто запитують, чому я не працюю зі склом. Я завжди відповідаю, що з одної дуже простої причини. Щоб мені працювати зі склом, треба перескочити тата. Це дуже складна задача. Поки я ще не знайшов себе у склі, я принаймні намагаюся реалізувати себе в організаційних моментах. І робота кафедри художнього скла, робота музею скла у Львові – це не лише якісь освітні моменти, не лише там щотрирічні симпозіуми, це також постійна робота над проектами, скерованими на підтримку українського художнього скла. Боже, тому пакет з якої гарної посуди. Та власне. Колись бабця моєї колежанки вчила її, як вести сімейне життя. Сказала їй, сестри, розмаш, але подай. Жахлива подача. Потім то в ефір не дати, бо Михайло як побачить, я... Що? Добре. Засмієш. Мене звати Руслан Бучко. Чим я займаюся? Я художник, який працює зі склом. Я вийшов наймолодшим гутником з нашої академії. Наступний після мене, другий наймолодший, має близько 43 років. 43 роки, так. Зараз, звичайно, останні роки там Михайло Бокотей впроваджував те, щоб студенти ходили і самі, тобто пробували, практикувалися. Тому що раніше до того такого не було. Ні, я хочу показати то відео, де ми в темноті. Можемо повторити на добру камеру. Ні, це вже не той кайф. Тут мусить бути без. Але я не тикав того. І не ображай мою камеру. Боже, що тут за баби? То ти знімав чи що? Ну, то натуру фоткав. Ну от. Казі. Ага, ну ось якраз той момент, коли вимкнули світло, у нас в програмі було відкриття виставки викладачів кафедри художнього скла. Ну і ми прийшли сюди в темні коридори і вирішили все-таки відкрити ту виставку таким от дуже елементарним чином. Цей понеділок фактично був емоційно настільки складний, як перші дні війни. Здійснилася ракетна атака на критичну інфраструктуру міста. У цілому місті була вимкнена електроенергія. Весь понеділок прочекали, повітряна тривога тривала 6 годин. Ми йдемо в другій ночі і думаємо, от немає світла, немає зв'язку з рідними, там ракети падають, а ми йдемо скло варити. Ну і для чого ми то йдемо? Тобто ж це таке потрібне зараз. Але тим не менше йдемо. Тихо, обережно, очі. Був такий момент, коли я сам попросив майстрів для того, щоб вони мене навчили. Тобто у нас за програмою немає такого, що студенти приходять і працюють з гутним склом. З іншим технологіями, звичайно. З гутним воно трошки по-іншому було. Але я трохи був наполегливим, і мене інколи після роботи вже, коли завершувалася робота, вони мені дозволяли там декілька хвилин, щоб я попрактикувався. Потім вони вже почали більше мене навчати.
И тут хорошо, когда горячее больше берешь, потому что он тогда больше фактуру принимает тоже, да? Это надо набрать и очень быстро вдуть, Да, потому что... да. Это отпечаток земли украинской. И думала, один желтый, другой синий. Це і така стандартна практика, коли є майстри, які просто виконують роботу, а є художники, які її придумують. Це також для мене спочатку було дуже дивне, тому що як я прийшов навчатися, але я цю роботу не роблю сам. Тобто я люблю, коли ти контролюєш все. Ну і тому також часто бувають такі моменти, коли майстер не зовсім розуміє художника. Ну і, звичайно, робота виходить іншою. Ну і я зрозумів, що я хочу бути майстером, який буде виконувати свої роботи власноруч. Тобто і до цього йшло. The first bubble is made. A historical moment. Yeah, the historical moment with the first glass during the war. Я скажу, що це не маленька подія. Це подія, яка вже має цілу історію, починаючи з 89-го року, це вже 33 роки, так. Це вже 12-й симпозіум. За всі роки, за 33 роки проведення симпозіумів, участь в них взяло понад 270 художників з 32 країн. Цей рік був проголошений Міжнародним роком скла Генеральною асамблеєю ООН. І наш симпозіум також попав в офіційну програму. І ми не мали вибору, тобто ми мусили все-таки його зорганізувати. А там есть кто откроет печку? Остап откроет печку. Остапе? It was the improvisation. Totally. Total improvisation. The next piece we know how to do, so maybe it will be more organized than it was. Okay. Good. Yeah. Good. Звичайно, ніхто не думав про ніяке мистецтво взагалі. Воно в голові не вкладалося. Ти, звичайно, розумів, що ти мусиш всі свої сили вкладати для того, щоб допомагати всім і кожному. І в один момент дуже був такий, я приємно його згадую, після того, коли я чергував в штабі допомоги з переселеними людьми. І я був дуже сильно подавлений, це якась ціла ніч, і потім на ранок з нами, волонтерами, працював психолог. І він сказав, от відпочинь і зроби зараз то, що ти хочеш робити. То, чим ти займався постійно. І я після цілої ночі, я йшов додому, і я розумів, що я так хочу зайти в свою майстерню. Так просто попрацювати. Мені навіть сну не хотілося. І це така була момент, який вернув тебе в нормальну свою колію. Це така більш особиста потреба, для чого нам займатися мистецтвом. Все, поняла. Подати на набель, добре. Я тобі на трембі.
одній синім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче Можна тягнути. Підтримуй, не підбивай, підтримуй. Він в останній раз прощав, черемоша грали в пилі, що гаряче. сумували очі сині, стільки вітер нас осині, сумно пісень пов'язав. Зараз Жорік концерт на діти. Кожних 3 роки симпозіум відбувався. Незважаючи, чи це були тяжкі 90-ті роки, незважаючи, чи кераміко-скульптурна фабрика закрилася, і ми переїхали на Галицьке скло. Галицьке скло закрилося, ми переїхали на кафедру в академії. І ця подія мусила відбутися. Вона не мала права просто перервати. Ми завжди кажемо, що це єдиний захід. І в цьому є його найбільша вага. Це робота, яка зроблена вже деякий час назад. І це робота, яка була виставлена на моєму першому персональному проєкту, який називався «Створення вільної людини». Вона зроблена була спеціально під мою першу персональну виставку. А сюди я її приніс, тому що якраз вона, в принципі, відповідає на певні питання, які відбуваються зараз. А ну тако переверни і отвір, щоб... Ні. Тобі з нього переверни, я переверну. А, другого боку? Так. Ну, вона тоді агресивніше. Отако, правда? Я би отак, 3/4. І файн, і кубик нормально. Розумієш, воно тут екшен. Відрізано, вже воно включає. А так, солодке. Так агресивно. Це тоді класно було на симпозіумі, я зробив з американців. Він робив тоді Ще те. Мне понравилось. Спасибо тебе. Paldies. Это по... Латышский. Как еще? Paldies. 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 Вот так. Ми організували конференцію з попередніми учасниками. Зум-конференцію були наші друзі з Сполучених Штатів, з Голландії, Швеції, Ісландії, Литви, Японії, Болгарії, Нідерландів, Туреччини. І в перші там 5 хвилин всі плакали. I don't know if Yeah, United States of America, right? With Ukrainian flags. from the top of my studio and actually, the bottom of my heart. I wish I could be there. Your symposium has meant so much to me over the years and to so many people. From the first time that I was there, what I was really struck with was I really felt like the people in Lviv and in Ukraine really understood freedom because it was not always granted. Вони всі хотіли би бути тут. Вони всі про нас пам'ятають, підкреслюють це, говорять про це, пишуть нам цілий час з самого початку. I will leave Ukraine tomorrow and I will be in safe part. But my thoughts and my heart always will be here. So I need this
pathos a little bit to stand up. It's not time for just calm drawings or calm art. It is time to cry very loud, to come in connection with other people and say very loud where we have to go, that we have to live with with humanism and love part. Yes. Stop it. Ми держава, якої вкрали культуру, в якої вкрали сотні геніїв. І це якраз та хвилина, коли нам треба зафіксувати це, коли нам треба кричати про це. Для всіх треба бачити те, що культура живе. Якщо культура помре, ну тоді що ми захищаємо? І також, напевне, важливий фактор, якби ми більше присвячували свого часу культурі і більше вкладали в культуру, напевно, воно би не призвело до того, що зараз відбувається. Це таке мої думки. Я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. А вона сидітиме собі, не пити, не п'яніти, від дешевого вина. Дай падлу. Співатиму для неї, аж видітиме кришталь. Та хіба зуміє голос подолати цю Форма супер.